Мене пограбували в Мексиці. Ось це відео взагалі ніколи не мало бути опубліковано. Воно ніколи не входило в мої плани. І взагалі ми з вами мали поїхати до Мехіко-Сіті, до Оахики, потім до Гвадалахари. Але саме в Гвадалахарі я отримала реалії Мексики. Мене пограбували в Мексиці. Я знаю, що Мексика – це небезпечна країна, і я навіть прокручувала цю ситуацію в своїй голові, але те, що сталося вчора, я навіть не можу пояснити. Мене досі дуже сильно трясе, записую це на свій ноут, тому що в мене тепер немає телефону і немає доступу до моїх банківських карток. Даша, ты даже не представляешь, мне телефон украли. Из рук выдернули прямо. На мотоцикле подбежал чувак и выдернул телефон и уехал. Я не знаю, что мне делать. Я йшла на вечерю, щоб записати для вас відео, щоб познайомитися з місцевою родиною латиносів. Ми домовилися зустрітися в центрі міста, в гарному закладі, яке знаходиться буквально в 7 хвилинах від мого хостелу. І в той момент, коли я вже підходила, я вирішила перевірити на своєму телефоні, чи правильно я йду. Все сталося, не знаю, буквально за декілька секунд, просто під'їжджає хлопець на байку, чи чоловік, я не знаю, хапає мій телефон, і я ж починаю назад його тягнути, він хапає, тисне по газам і починає їхати. І, це було дуже стрьомно. Найбільший прикол в тому, що я запам'ятала його номери. Там стояли люди, вони викликали поліцію, поліція їхала, до речі, дуже довго. І я ж не говорю іспанською, я не можу нічого пояснити, це повний жесть. І ці люди, вони пояснили, вони сказали, що в нас є номера, в нас є інфа цього чувака. Ми заблокували айфон, відслідкувати вже не можна було, тому що вони його, звичайно, заблокували. Я намагалася, там був хлопець, я взяла його телефон, у нього був айфон, я заблокувала, але на запчастини все одно продати можна. Тому ось так от, народ, якщо чесно, я не розумію, що мені робити, тому що завтра в мене автобус має бути до Мехіко-Сіті, але я навіть не можу скористатися мапою, коли я приїду до Мехіко-Сіті, щоб зрозуміти, як мені дістатися до хостелу. Я не можу заплатити за своє житло, оскільки в мене заблоковані картки. Я не можу навіть спілкуватися тут, оскільки я не говорю іспанською, і в мене немає Google-перекладача. До чого я це все веду? Я не знаю, народ, просто треба, мабуть... Я не знаю, я була реально дуже обережна. Я була дуже обережна, це я вперше витягнула свій телефон. У мене був дуже класний телефон, який я довго збирала, який був мені важливий, щоб знімати вам відео, щоб показувати. І я вчора просто проридала декілька годин, мені досі погано, бо я не знаю, що мені робити. Я в чужій країні. Без телефону, без грошей. У мене навіть немає грошей, щоб купити їжу. У мене реально... я не знаю, що я буду робити. У мене за планом було їхати далі до Гватемали. А зараз я навіть не знаю, як виїхати з цього міста. І тут я залишатися теж не дуже... Я не відчуваю себе безпечно. Взагалі, мені навіть страшно виходити на вулицю. Я сьогодні вгадала, у мене була трохи готівка, я там взяла якусь булочку та воду, і мені реально було страшно, я шагалася від кожного мотоцикла. Мені ще сказали, що насправді мені дуже сильно пощастило, тому що зазвичай вони ще не просто телефон забирають, а вони прямо нападають. І я не знаю, що робити. Правда, мені страшно, по-перше. По-друге, в мене немає ані телефону, ні нічого. Дякую, що в мене хоча б є цей ноутбук, що я хоча б повідомила близьких, що я жива, здорова, що ось так от сталося. І якось так. До речі, я сконтактувала з Монобанком, і вони мені сказали, що в мене є посилання на банку, яку я зазвичай прикріпляю в своїх відео. І я буду дуже вдячна, я прикріплю її сюди, якщо, може, ви зможете мені якось допомогти. Тому що придбати новий телефон – це, звичайно, дорого. І Монобанк сказав, що вони мені розблокують картку. Вона в мене є фізична. На щастя, в мене було 2 картки Монобанку і одна платинова, зрозуміло, а друга чорна картка, вона в мене є. Тобто і вони можуть мені перевести будуть на неї гроші, і я зможу піти та купити собі хоча б їжу та телефон. Тому ось так от сталося. Дуже цікавий та незвичний досвід, скажімо так. Бажаю, щоб ніколи ні в кого такого не ставалося.
Ось, і ще раз, народ, якщо ви можете хоча б якось мене підтримати, я буду дуже вдячна, тому що, звичайно, я зовсім не розраховувала на цю ситуацію, звичайно, я зовсім не розраховувала, що я залишусь абсолютно без грошей в чужій країні, без знання мови, без телефону, без переключа, без карти, без нічого взагалі. От, тому, хто їде до Мексики, народ, будьте обережні, бережіть себе і не діставайте телефони, навіть якщо там стає поліцейська автівка, а вона стояла просто за рогом, там стояла поліція, ви розумієте? Якось так. Тому це все, в принципі, не знаю, що ще сказати. Дякую, що послухали мене. Сподіваюся, хтось зможе мені допомогти хоча б якось. На цьому все. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Бережіть себе і, будь ласочка, просто будьте обережні, особливо в Мексиці.